тривалою історією головний телеканал Рівненщини змінив назву, техніку та декорації, пережив роки піднесення та роки застою. І в день телебачення, радіо та зв'язку ми вирішили пригадати, з чого почалась історія телеканалу «Рівне-1». З невеликої студії 22 вересня 95-го року на екрани вперше вийшли телепрограми «Новини Рівного» та «Патруль». Тоді ефір тривав лише декілька годин в день. За 23 роки на телеканалі працювали люди різних спеціальностей. Досить часто це були випускники технічних та гуманітарних вишів. Колишні працівники і досі з теплотою згадують, як пройшли школу «Рівне-1». Сама прийшла на «Рівне-1». Мене взяли, в мене був місяць випробувальний термін. Сюжет – один з перших самостійних, який вже я робила як працівник «Рівне-1». Це ми знімали, зростали ціни на курятину, і це була зйомка на Андріївському. При нагоді подякувати колегам, з якими ми тоді працювали, і коли я прийшла в новий для себе колектив, вони справді мене дуже підтримали. От, і це була класна школа. На «Рівне-1» я працював з 2006 року по 2012. Спершу це була робота в новинах, потім я очолив програму «Патруль». «Рівне-1» – це крута компанія, крута банда. І я думаю, що всі, хто коли-небудь працювали на «Рівне-1» і пішли далі десь в інші телекомпанії, національні телекомпанії і так далі, це стало як перехідний період, як перехідний місток, тобто кожен з цього щось отримав. Я думаю, що ви знаєте дуже багато людей, які пройшли школу «Рівне-1» і зараз є обличчям багатьох національних телеканалів. Нам доводилось працювати у різних умовах та спілкуватись з різними людьми. Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома! Оператора! Оператора! Справа в тому, що я не місцевий, так? Я з духовного міра к вам попав сюди. Цієї пісні. Малюнок для «Рівне-1». Історія, люди, програми, багато чого змінювалось на телеканалі «Рівне-1». І неважливо, свято це чи ні, журналісти, оператори і ціла команда тих, хто залишається поза кадром, працюють, аби радувати своїх глядачів все новими та цікавими проектами. Лілія Налапка, Олександр Бойко та вся команда першого місцевого.